Близько 6 мільйонів доларів надасть Данія на відновлення українських енергооб'єктів, пошкоджених унаслідок ворожих атак. Україна підписала з країною меморандум про співпрацю. Із візитом напередодні до Києва прибув міністр енергетики Ларс Огор. Він на власні очі побачив один із пошкоджених енергооб'єктів. Деталі у сюжеті. Відновити пошкоджену обстрілами енергетичну систему, повернути в домівки людей світло та воду, а ще приготуватися до нового опалювального сезону. Це одна з пріоритетних задач, що стоять нині перед Україною, наголошує міністр енергетики. До 80% теплової генерації було атаковано, більше половини гідрогенерації і велика кількість підстанцій, я не хочу називати цифри. Це наймасштабніша атака, і зараз вона, до речі, відбувається. Ворог атакує масштабно, це і з точки зору засобів ураження, тому що якщо протягом 22-23 року ми спостерігали десь там в середньому близько 100 засобів ураження одночасно, то, наприклад, 22 березня це було 1150. Тому атаки посилюються, і масштаб, відповідно, масштаб і впливу тих атак, він набагато більший. У процесі відновлення Україна неабияк розраховує на підтримку міжнародних партнерів. Напередодні в Київ прибув міністр клімату, енергетики і комунальних послуг Данії Ларс Огор. Він відвідав один із енергооб'єктів, де в результаті ворожого обстрілу був зруйнований трансформатор. Водночас європейському гостю показали нове обладнання. Купили його за кошти Фонду підтримки енергетики України, створеного ще у 2022 році за ініціативи Германа Галущенка та єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон. Тоді саме Данія зробила перший внесок у фонд. Загалом в рамках енергетичного фонду Данія надала допомоги Україні на близько 11 мільйонів євро. Під час візиту Ларс Огор заявив про новий транш допомоги – 5 мільйонів 800 тисяч доларів. Ми переконані, Україна знайде, де саме застосувати нашу допомогу. Адже важливим завданням для української енергетики зараз є передусім підготовка до наступного опалювального сезону. І ці гроші якоюсь мірою можуть вплинути на регенерацію. Ми також розуміємо, що Україні потрібна допомога у короткостроковій перспективі. Також міністри двох країн підписали спільний меморандум про подальшу співпрацю. Данія з Україною співпрацюють вже 10 років. Наша кооперація почалася з вітрової енергетики, з відновлювальних джерел, з централізованого теплопостачання, з енергоефективності. Тепер додався ще один компонент – це біогаз. Ми знаємо, що є багато данських компаній, які готові долучитися до співпраці з Україною. Ми говоримо про важливі речі з точки зору децентралізації генерації, з точки зору відновлених джерел енергії, з точки зору нових технологій. Але дуже важливо те, що в тих, скажімо, наших довгострокових планах, які є і реалізуються, ми насправді сьогодні обговорювали нагальні потреби виживання енергетики України до наступного опалювального сезону, до наступної зими. Тобто ті кроки, які ми можемо зробити в контексті наших довгих планів, але конкретно, щоб підготуватися до, ну, умовно, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Ларс Огор пообіцяв, попри велику відстань між двома країнами, співпраця між Копенгагеном та Києвом ставатиме більш плідною. Єлизавета Яковлева, Роман Барашев, Олександр Кругліков та Геннадій Онікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.